бувало. Скоро, скоро день уже настане. Хто меча підняв на тебе, на коліно стане. Це та правда. Воля й доля в твоєму домі буде. Тільки каток не пробачить ні Бог, ані люди. Не журися поїдно, пану, синьоко. Твоя доля, як то високо, ще злетить високо. Її турки не спалили, ляхи й татари. Бог поможе, переможем її московські хмари. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Отаке то лихо, постій, Україно, гірше пекло. А завіщо, за що люди гинуть? Оманіла Україна, довго-довго, довго-довго кров Степана текла, червоніла. І день, і ніч бали гармати. Земля стогне, гнеться, сумно, страшно. Тихо плач, Україна, сльозами кров'ю, каш бунтує своє, завтра на горі людського. Гірко плач, Україна, і тяжко ридає, своїх дітей, що померли, сльозами вибиває. Плаче, ненько, Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила, волю здобувати. Хіба хто міг колись таке сказати, що будь нас у рідній стороні густи, рифти, гради і гармати, я б не повірила ніколи у житті. Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть нас рідну землю відбирати? Спочатку Крим, Донець, Луганськ, а завтра схочуть і Карпати. Про це міг лише Шевченко написати, тож не дарма позвали всі його пророком, великим генієм і вічним кобзарем. Його слова живуть і будуть жити в серці нашій, поки ми живемо. Його слова укрилюють нам душу, в них чиста правда, віра майбуття. Тож слухайте мудрого Тараса, борітесь, бо Україну серця мила й дорога.